Ой, тут треба переписувати вже, я не так зрозумів питання. Та. Але на всі питання капелан відповіді не дає. Що так скоро? Військовий капелан – це дуже особливий офіцер Збройних сил України чи іншого військового формування, який насправді входить в структуру офіцерського складу і має звання. Але ідея така, щоб військовий капелан залишився частково поза оцією структурою. Одного разу запитували, яке найвище звання військового капелана. І я почув дуже потужну відповідь у військового капелана Америки, який сказав, найкраще звання військового капелана – це мій капелан. Це означає, що коли командир різних рівнів чи звичайний солдат каже до мене «мій капелан», це і визначає оце моє місце. І воно насправді не залежить від мого звання і від моєї посади. Воно залежить від того, ким ти є насправді. Тобто від військового капелана не чекають ще одного нового командира в війську, який буде ходити і давати накази, і перевіряти їхнє виконання, карати за їхнє невиконання. Але чекають людину, яка зможе бути поруч для того, щоб вислухати, порадити і підтримати. З нашого боку, в нас був досвід, що наші військові капелани ще до повномасштабного вторгнення, які були капеланами-волонтерами, були поранені, отримували поранення, причому поранення було, одне із них було від снайпера. Тобто їх священик в той час знаходився в підряснику. То це говорить про те, що той, хто стріляв у капелана, бачив, що він священик, що він в підряснику. Тому, я думаю, що для деякої категорії наших ворогів, зокрема тих, хто не знає норм міжнародного гуманітарного права, тих, хто не має професійної військової етики в своєму серці, то, мабуть, капелан може бути військовою ціллю. Бог на війні там, де ти хочеш його пустити. Якщо ти людина віруюча, і ведеш духовне життя, то ти відчуваєш його присутність всюди, де би ти не був. Відповідно, в тому числі, якщо ти знаходишся на війні і знаєш, що ти під його опікою, під його захистом, під його супроводом, то я би навіть сказав, що там ти ще більш вираженіше переживаєш його присутність. Ось, тобто для людини віруючої Бог на війні разом з нею. Неправда. Це твердження Еріх Марія Ремарк сказав на Західному фронті без змін, якщо я не помиляюся, його творі. Не згідний з тим твердженням. Я дуже багато бачив на фронті людей, які не вірять в Бога, і навіть людей, які агресивно заперечують існування Бога. Тому що це питання суспільне, це питання культурне, це питання виховання. І військовий капелан і його роль полягає навіть в тому, щоб задовільнити духовні потреби людей, які кажуть, що Бога нема. Тому в нашій професії, фактично, ми стараємося інколи дуже універсально підходити до людини, починаючи від базових загальнолюдських принципів, для того, щоб торкнути ту людину. Тому атеїсти є на війні, і є віруючі. Дуже просто. Треба просто дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права, зокрема тої складової, яка називається «Право ведення війни». І реалізація любові до ближнього в практичному вимірі виглядати так, що я дотримуюся цих норм міжнародного гуманітарного права. Тобто, я ставлюся до ворога з повагою, я поважаю його гідність, і я не застосовую більше сили, ніж потрібно для того, щоб виконати моє бойове завдання. Якщо ворог здається в полон, тоді я з ним поводжуся згідно норм МГП. Тобто він має свій статус військовополоненого,
Це дає йому право на їжу, на побут, і там прописані всі інші моменти. Тобто не добиваємо, не здійснюємо тортури і не принижуємо людської гідності. В тому буде проявлятися любов до ворога. Звичайно, коли ми говоримо про бій, ну, бій – це взагалі хаос. Якби вся військова справа спрямована на те, щоб от впорядкувати цей хаос. Вся військова організація, як вести бій, починаючи від солдата, закінчуючи генералом, вона розписана так, щоб організувати оцей простір, який ми називаємо поле бою. Але насправді, коли все відбувається, то це хаос. Тому в цьому хаосі треба не загубити свою людяність. І любов до ворога буде в тому і проявлятися. Звичайно, що ти мусиш виконувати бойове завдання, і ти його виконуєш, як воїн. Але коли приходить цей момент, де ти розумієш, що можна більше не завдавати шкоди силою, от якщо ти цей момент зловиш, якщо тобі твоє серце, твій розум його зафіксує, тоді, відповідно, ти зможеш проявити любов до ворога в такий спосіб. Прекрасно спілкуються. У нас дуже гарна співпраця і, ну, можна сказати, така міжконфесійна злагода, міжрелігійна злагода. У мене є дуже добрий мій приятель, який є капеланом, імамом, мусульманином. І я чесно скажу, що деколи мені з ним набагато комфортніше, легше і оперативніше, швидше вирішувати певні задачі, ніж з представниками, скажімо, моїй конфесії. Тобто я про що? Я про те, що в військовому капеланстві священнослужителі, які покликані до цього особливого виду служіння, вони дуже відкриті, дуже інтелектуально розвинуті, розумні, второпні. І ми фактично маємо таку, ну, можна сказати, злагоджену спільноту військових капеланів, які дивляться в одному напрямку. Помічник капелана – це на даному етапі, згідно 60-го наказу, військовослужбовець, який має основне, там, два-три основні завдання. Перше – це людина, яка допомагає військовому капелану у організації проведення заходів з задоволенням духовно-релігійних потреб військовослужбовців. І друге – це людина, яка охороняє капелана в зоні бойових дій. Тобто це озброєний військовослужбовець, на функції якого покладається відповідальність за здоров'я, безпеку і життя військового капелана. Тобто його завдання – це охороняти військового капелана. Це такий особистий охоронець військового капелана. Страх смерті – це природня реакція організму на цю складну екстремальну ситуацію, де є ризик втрати життя. І це, ну, правильна реакція, захисна реакція організму, яка дає тобі можливість, скажімо, ну, зібратися максимально для того, щоб зберегти своє життя. Єдина проблема, коли цей страх, він охоплює повністю тебе, і ти не можеш фактично, ну, не функціонувати правильно. Тоді є проблема. Тоді треба, власне, зробити так, щоб ти міг контролювати. Це емоція. Це страх, це емоція. Ми маємо контролювати свої емоції. І гнів, і страх, і інші. Ось. І коли ти контролюєш страх, тоді він спрямовує твій ресурс на збереження твого життя, де ти прекрасно, ну, свідомо мислиш, аналізуєш і приймаєш правильні рішення. Але страх має бути. Це дуже природньо і дуже правильно. В практиці і міжнародного досвіду, і в нашій функція капелана, власне, підготувати людей до виходу на бойове завдання. В мій функціонал безпосередньо не входить ведення бойових дій, оскільки згідно норм міжнародного гуманітарного права, згідно норм нашого законодавства, капелан воює не зі зброєю в руках. Це означає, що коли я йду на бойові, я не буду ефективно допомагати моїм побратимам вести бій. Тобто, іншими словами, я заважаю.
Я людина, яку треба ще захищати, опікуватися і за неї нести відповідальність. Саме тому, коли ми говоримо про безпосередній вихід на бойові, де реально точиться бій, капелан має там своє місце. І його місце – це точка евакуації поранених, де він без зброї в руках, але може бути корисний як парамедик, надаючи допомогу домедичну, і в тому числі як священик, який може духовно підтримати пораненого і навіть, якщо треба, уділити йому останнє розрішення. Тобто в тому функціоналі, який передбачає священника як військового капелана, він робить те, що він має робити. Щоб сказати, що військовий капелан там несе прапор і за ним всі йдуть в атаку, то ну, такого нема. У нас існує служба військового капеланства, завданням якої є задоволення духовно-релігійних потреб, і існує окремо служба морально-психологічного забезпечення, в функціонал якої входять зовсім інші напрямки діяльності. Це, скажімо, окремо психологи військові, які працюють, те, що ми вже казали, дбають про ментальне здоров'я. І, відповідно, офіцери з МПЗ, морально-психологічного забезпечення, в них є там ширший функціонал, вони займаються певною профілактикою, скажімо, різних негативних проявів і правопорушень, в тому числі. Вони дбають за певне ідеологічне наповнення інформацією, особовий склад підрозділу. Тобто, ну, і там багато-багато чого інших різних заходів, які спрямовані, власне, на морально-психологічний напрямок забезпечення. Тобто, це така виховна діяльність, я би сказав. А капелан суміжний, але також ми завжди мусимо це розуміти, що абсолютно інше завдання стоїть перед капеланом. Дух українського воїна. Відкрити цей духовний потенціал на надприроднє. І дати людині можливість отримати, скажімо, це духовне наповнення через твою присутність, через твою молитву, через твоє служіння.